Угорщина серед лідерів з надсилання гуманітарної допомоги громадянам України. Днями на територію Закарпаття заїхали ще дві вантажівки. Вони були заповнені медичними товарами та медикаментами загальною вагою понад 10 тонн. Одну частину цього вантажу розподілять у заклади охорони здоров'я та центри ПМСД у межах області. Іншу відправлять у гарячі точки та лінію фронту нашим захисникам. Угорська екуменічна служба допомоги зібрала для українців ліки з дитячим і дорослим дозуванням, знеболюючи, протизапальні препарати, антибіотики, інсуліни тощо. Загалом Угорщина відправила в Україну вже 30 вантажівок із гуманітарною допомогою, де були продукти харчування, предмети гігієни, вода тощо.